Давайте в якому степі. Гамільтон і графи, вони виникли з певної гри. Де в нас була мапа, і були міста, і треба було проїхати по всіх містах, але в кожному побувавши лише один раз. Це Гамільтон такого вигляда. Він грав на додекаедрі, потім він грав на плоскій мапі. А ми це формулюємо як... Як формальне визначення? Отже, граф є Гамільтоновим, якщо в ньому існує цикл, що проходить кожну вершину по одному разу. Відповідно, напів Гамільтонів граф. Ну, коли у нас існує ланцюг, що проходить кожну вершину по одному разу. Ось бачите, відмінність здається незначною. Ойлерові графи там повинні всі ребра пройти по одному разу. Гамільтонові всі вершини по одному разу. Але якщо задача перевірки графу на ойлеровість, вона повністю розв'язана і має дуже простий, чіткий критерій, то от з Гамільтоновими графами все погано. Це дуже погано. А їх ще менше, так? Сюрприз! Ні, їх значно більше. Да? Ну, приклади. А, ну так. Ну, довільний цикл. Є Гамільтона. Тому що це цикл, який проходить через всі вершини. Ну, все добре, так? Це 5, скажімо так. Взагалі, довільний цикл – це L. Це буде Гамільтонов граф. Якщо ми знову розглянемо повний граф К5, ну він як довільний повний граф також буде Гамільтоновим. Ну, тому що я можу з цієї вершини піти у цю, з цією, цю, з цією. Це... На кожному кроці я можу піти ще в нову вершину, в якої ще не був, і з останньою повернутися на першу, тому що всі вершини поєднані між собою ребрами. Більш того, я можу розглянути повний орієнтований граф. Стоп, то есть если к циклу мы приписываем ребра, то он есть Гамильтон граф, да? Існує всередині графу цикл, що проходить через всі вершини. А Гамильтон граф не обов'язково должен бути зв'язаний, так? Та ні, обов'язково. Якщо існує цикл, що проходить через всі вершини, то кожна вершина пов'язана маршрутом з якоюсь іншою вершиною. Ось. Можна розглянути... Ну, скажімо, повний орієнтований граф К4. Тобто повний орієнтований граф – це також граф, що містить всі можливі ребра. Але їх буде вдвічі більше, ніж у неорієнтованому графу, тому що вони можуть йти. У вас там дві стрілочки в одному напрямку. Ну, це два ребра. Це справа. Там де право. Дякую за пильність. Ось. Ну, ідея зрозуміла, так? Значить, повні графи, що неорієнтовані, що орієнтовані, вони завжди є Гамільтоновими. Тобто там завжди буде існувати цикл, який проходить через всі вершини. Ми цим фактом будемо користуватись. Але спочатку треба розібратись,
що ми маємо. Ну як, є задача, да? Є така властивість Гамільтона новості, треба ну, хоч щось робити, щоб ну, там, перевірити графи, сформулювати якісь вимоги. Ну, як це все роз'яснити? Давай так. Таке не досить очевидне твердження. Нехай у вас граф G, ну поки що розглядаємо неорієнтовані графи. Нехай неорієнтований граф G є не півгамільтоновим, але не є гамільтоновим. Тобто в ньому існує гамільтонів ланцюг, але не існує гамільтонового циклу. Остання вершини у гамільтоновому ланцюгу цього графа. Тоді на цьому ланцюгу вершина суміжна із U не може йти одразу після вершини суміжної з B. Це досить дивне ще для вас твердження, воно зовсім не очевидне. В першу чергу, навіщо? Так? Ну, зараз побачите. Ви мені скажіть, якщо ця умова задачі виконується, то чи можуть бути суміжними вершини у ТВ? Ну, можуть тоді. Не можуть, тому що якщо вони суміжні, то я малюю тут ось це ребро, яке поєднує, одержу гамільтонів цикл. А за умовою задачі? Там багато ребер. Розумію, то це ніжні вершини, тоді знайде до другої, а другий йде до першої. Ні. Це ж неорієнтований граф. Так, ще я хоча б одне граф, так? Так ось, оскільки граф не є гамільтоновим, то у ТВ повинні бути несуміжними. Це перше твердження, яке впливає з умови задачі. Далі, нехай у нас А це вершина суміжна з У. А Б вершина суміжна із В. І умова задачі не виконується. Тобто в нас маршрут виходить з У, десь там доходить до Б, з Б він переходить у А. І завершується десь у вас. Так? Ну добре, тоді я можу ось цей фрагмент мого маршруту взяти і перегорнути. Чому? Тому що B суміжний з V, і тут існує між ними ребро. Тому я можу замість цього фрагменту з B піти у V. Дійти до вершини А. Згодні? Але ж А це вершина, яка суміжна з У.
Тому я з А можу повернутися до У, і я одержую що? Гамільтонів цикл. А за умови у нас гамільтонових циклів не існує. Да? Тобто ще раз. Якщо ця умова порушується, так? Тобто за вершиною, що суміжною з кінцем, іде вершина, що суміжною з початком, то я просто цей ланцюг, хвост перегортаю, і з нового хвоста цієї вершини А повертаюся на початок. І одержую цикл, а за умови такого циклу у нас немає. Тому ось цього також не може бути. Да? Відповідно, якщо за кожною вершиною, що суміжна із В, на цьому ланцюгу обов'язково йде вершина, що не суміжна із У. Тому для кожної вершини суміжної із В на цьому ланцюгу існує якась вершина не суміжна із У. Можливо, існують ще якісь вершини не суміжні із У. Тобто їх не менше. У нас не орієнтований граф. Не орієнтований. Я це наголошую. Добре, а скільки у вас вершин не суміжних із У? Ні, ну так, скільки у вас вершин суміжних із В? З цього треба починати. Чому це дорівнює? Та ну степені ж це дорівнює. Суміжні це ті, які поєднані ребрами. Оскільки ребер виходить з вершини, стільки вершин з неї є суміжні. То маємо кількість вершин суміжних із В не може бути більше за кількість вершин несуміжних із У. Скільки таких вершин? Це вершини, які суміжні із У. Це всі вершини, окрім самої У. Оце вершини, які не суміжні із У. Ну і відповідно, маємо, що сума степенів початку та кінця гамільтонового ланцюга, якщо граф не є гамільтоновим, не повинна перевищувати n-1. Угу. Ось це наслідок привів відомого, комусь відомого норвезького математика Ойстена Оре до однієї з найпотужніших теорем, пов'язаних із гамільтоновими графами. Твердження, по-друге, доведено. Отже, розглядаємо всі несуміжні вершини у графі G. Вершин. Сума степенів більше або дорівнює n загальній кількості вершин. То граф є гамільтоновим.
цієї умови. Давайте. Ще на дотурка. Тобто ще раз, розглядаємо дві дивізії на суміжні вершини, і сума їх степенів повинна бути більше за n. Ну, тобто це означає, що там є певні спільні суміжні вершини, бо інакше до цього не буде. Ось. Ну, тоді вже є гамільтон. Ну, добре, ну нехай же не є гамільтон. Тоді я можу домалювати в нього нові ребра доти, доки він не стане Гамільтоном. Тобто в найгіршому випадку я його доповню до повного графу, який точно є Гамільтоном. Так? Отже, я малюю ребро, малюю ребро, малюю ребро, малюю ребро, малюю ребро. Оп! Граф стає Гамільтоном. Ну тоді я останнє ребро витираю. І що я одержую? Я одержую граф, що не є гамільтоновим, але є напівгамільтоновим. Бо якщо в ньому був гамільтонів цикл, то з вилученням оцього останнього ребра він перетворюється на гамільтонів функцію. Так? Поки він не стане гамільтоновим, а потім вилучаємо останнє додане ребро. Нехай це буде ребро прибере. Так? Що з цього випливає? Що в цьому новому графі з домальованими ребрами у ТВ будуть початком та кінцем певного гамільтонового ланцюгу. І вони не були суміжними в вихідному графі G. Чому не були? Тому що між ними я домалював нове ребро. Значить, його там не було. Я? Тобто за ствердженням тоді то маємо, що у ТВ не суміжні. Але сума їх степенів не повинна перевищувати n-1. Але за умовою теореми, для двох довільних та суміжних вершин сума степенів більша за n. А тут маємо, що воно менше за n-1. То маємо протиріччя. Тому наше вихідне припущення, що граф G не є гамільтоном, воно є некоректним. Ми з цього починаємо. Коли ви домальовуєте нові ребра, то степені можуть лише зростати. Тобто це степені у новому домальованому графі, вони більше за степені у вихідному графі G. І тим не менше, вони повинні у сумі бути меншими за n-1. А вони у тому вихідному графі вже більше за n. Сумні. Це протиріччя. Ня? Якщо замінити вимогу теореми з n на n-1,
то граф буде напів Гамільтоновим. Інший критерій в гамільтоновості графів був доведений Полом Діраком. Це відомий фізик. Ви повинні його знати. Десь там з курсу шкільної фізики. Але він математикою теж займався. Ось теорема Дірака, вона відома, ну, значно більше, ніж теорема Ора. Хоча теорема Ора, вона більш потужна. Так, я там не намалював у теореми. Ну, вже повинно бути зв'язано. Якщо вже не зв'язано, то там взагалі не існує гамільтонового циклу, ну це зрозуміло, але допишіть там десь. Тобто, якщо у вас вже зв'язаний граф і степень кожної вершини більше за n на 2, тобто кожна вершина поєднана щонайменше з половиною з усіх вершин, ну то граф є гамільтоновим. Якщо вже зв'язаний граф і степень кожної вершини більше за n на 2, тобто за половину більш кількість вершин, то вже є гамільтонове. Ну чому це так? Ну якщо степінь кожної вершини більше за n на 2, то сума степенів двох вершин більше за n. Ну то, ну, зокрема для несуміжних також. Ну тому виконується умова теорема Ора, тому гра повинна бути гамільтоновим. Да? Дуже просто. Так, що треба зауважити? Та ну ні. Ні. Так, ще одна дошка, і тоді пара закінчилася. Так, занотуйте. Ці умови, які ми сформулювали, вони є достатні. Тобто, якщо вони виконуються, то граф є гамільтоновим. Але вони не є необхідними. Взагалі кажучи, що ми довели, що тут, що тут. Що якщо в графі є багато ребер, вимагаємо, щоб степені були не менші, ніж, так? Бо ребер повинно бути багато. То тоді граф, ну, гамільтонів з великою ймовірністю. Але вироб, ну, знайти якісь критерії, тобто знайти необхідні умови для гамільтонових графів, вони всі розбиваються о простий цикл. Тобто цей граф, який має взагалі мінімально можливу кількість ребер для циклів. Тобто ребер n, стільки, скільки вершин. Степень кожної вершини 2, а він гамільтонов. Ось. Тому наразі не знайдено жодного критерію для гамільтоновості графіку. А може оказатися, що їх немає просто? Можливо. Хто знає? Що відбувається для орієнтованих графіків? Здається, це все ж дві різні родини. Я тебе ще закупаєш, я не знаю. Що ти сказав? Гусь.
Тобто мовою оригіналу вони пишуться ось так. Мабуть, французи. Що нам каже теорема Гудюка-Лібб? А. Якщо гра вже є сильно зв'язана, та для довільної вершини виконуються дві умови. А саме, на півстепінь виходу буде більше за N2. Та на півстепінь заходу буде більше за N2. То тоді цей орієнтований граф, я не сказав, що він орієнтований, так? Він орієнтований. Ну, він буде гамільтоном. Тобто буде існувати орієнтований цикл, що проходить через усі вершини. От порівняйте цю теорему з теоремою Дірака. Вона значно більш сувора. Тому що тут розглядається степінь вершини, да? Тобто загальний інцидент в даній вершині. А там окремо розглядаються ребра, що виходять, ребра, що заходять, і кожних повинно бути не менш ніж n. Ось. Ну і останнє питання про те, скільки існує гамільтонових графів. Сформулюємо таким самим чином, як формулювало теорему про кількість ойлерових графів. Нехай в нас це аж красиве. Что? Теперь я вам так. Аж красиве. Це множина всіх гамільтонових графів на n вершин. Серед усіх графів. Воно напрочте математичної інтуїції. Як ви думаєте, чому дорівнює цей кінець? Це означає, що якщо у вас багато вершин, то майже всі графи будуть гамільтонові. Це було чи? А вот эти на пів. Це зовсім так. А на пів гамільтонові, які не гамільтонові, скільки там? Ну, виходячи з цього, небагато. Значить, так, ну, це насправді результати з теорії випадкових графів, взагалі з комбінаторної теорії графів. Тому що, ну, кількість графів росте суперекспоненціально. Тобто ви на два степені, на два степені, на два степені, їх все більше, більше, більше. І серед цих графів майже всі графи будуть зв'язаними, тому що, ну, графів з ребрами буде більше, ніж графів без ребер. Ось. А серед цих зв'язаних графів значно більше буде графів, що мають багато ребер. Ну і звідси, ну, строге доведення цього факту, воно дуже складне, ми його не наводимо. Це лише для того, щоб ви були обізнані. Якщо ви берете простий граф на 1000 вершинах, ну то зазвичай він буде зв'язаним та гамільтоном. Здебільшості, ну, в більшості випадків. Коли ви обираєте якийсь граф ось такого. На. Добре. До зустрічі.